Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг за період з 1 по 20 січня становить 2084 звернення. З них 48 звернень управлінь та відділів міської ради, 112 – державна реєстрація речових прав на нерухоме майно, 235 – державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців, 162 – реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання. Видано 162 витяга з реєстру територіальної громади, 60 довідок про зареєстрованих осіб, надано 142 відповіді на запит. Прийнято 588 заяв на усі види соціальних допомог. Оформлено 8 комплексних послуг «Е-малятко». Оформлено 135 анкет для ID-картки, 154 анкети для отримання біометричних паспортів. Прийнято 188 письмових звернень від громадян. Видано 12 витягів з Державного земельного кадастру. Взято на облік та видано 69 довідок для внутрішньо переміщених осіб.